Привіт, наші друзі! Привіт! Сьогодні ми раді бачити вас на наших телеекранах, а тож пропонуємо приєднатися до нас Сашою, дізнаватися дуже багато цікавих речей разом з нами. А, Сашо, переходжу до тебе. Хочу тебе запитати, чи чула щось таке про рекламу? Так. Як ти думаєш, що це таке? Її можна зустріти у магазинах, на етикетках. А що це? Для чого вона взагалі виробляється, як ти думаєш? Щоб закликати людей. А закликати людей купити якийсь товар, там, напевно, продукт або що, да? Так. А взагалі, як ти думаєш, ти коли йдеш в магазин, ти, напевно, складаєш якийсь певний список якихось певних товарів і купуєш саме їх? Чи ти якось йдеш в магазин і потім уже, що тобі більше подобається, купуєш? Як ти? Складаю список. Саме список, за списком. І як багато в твоєму списку, до речі, товарів, продуктів? Не дуже багато. А що саме основне ти купуєш? Кефір, сир. Які в тебе взагалі уподобання продуктів? Кефір, сир? Сік. Добре, а ти як обираєш якісь певні види там товарів, чи взагалі якісь смачніші? Чи ти вже перепробувала, напевно, не один вид кефіру, наприклад? Не один. Ну, дивись, якщо ми купуємо якийсь певний товар, то ми, звичайно, звертаємо увагу, можливо, на його рекламу. Можливо, ми його чули, коли його там десь колись показували, так? Як ти думаєш, а от, наприклад, твій кефір? Який, до речі, кефір, ми не будемо говорити. А от, наприклад, кефір ти бачиш по телевізору, так, як показують, напевно, або в газеті. Чи ти береш вже добре, який рекомендують? Які рекомендують? Ну, це також. Я хочу сказати, що це також реклама, коли твої друзі говорять, що такий там кефір або такий-то йогурт смачний, то ти, звичайно, йдеш і перевіряєш, праві вони чи ні, так? Так. Що ти ще можеш сказати про такий спосіб рекламування? Як ти вважаєш, є він доречним чи, можливо, якось недоречним? Доречним. А чому саме? Тому що так будуть купувати цей товар більше людей. А для кого це вигідно, як ти вважаєш? Для тих, хто рекламує. Ну, така у нас рекламна тут тематика розгорілася у студії. Тож, звичайно, така реклама дуже багато чого справляє дуже багатого впливу на як на покупців, так і на продавців. Тож, щоб зарекомендувати якийсь певний товар, ми маємо якось дізнатися більше про цей товар. Ну, от, власне, реклама нам дуже багато цього дає. Тож, ми пропонуємо вам послухати наших маленьких телеглядачів також, котрі висловлювали з цього приводу, що таке реклама. Реклама – це така маленька реклама, яку по телевізору показують. Реклама – это то, что рекламируют люди. Это когда рекламируют, к примеру, какой-то йогурт. Это когда снимают какой-то йогурт, придумывают какой-то йогурт. Вот. Что такое реклама? Реклама – это то, что показывают по телеку. Рекламируют, например, разные вещи. Например, товары какие-нибудь. Моя любимая реклама – Киндер Шоколад. Еще я видел по Киндер Сюрприз. Там все игрушки попадаются. Только сейчас дорого. Я прихожу в магазин, хочу, что видела в рекламе. Ось такі дуже цікаві думки з цього приводу, що така реклама, висловили наші маленькі друзі. А ти, Саша, як вважаєш, праві вони чи, можливо, десь в чомусь помиляються? Праві. Вони маленькі, але знають, що така реклама. Ну, це, звичайно, такі дуже добрі речі, оскільки зараз діти дуже розвинуті і дуже навіть та сама реклама і дуже багато інших таких незрозумілих навіть нам слів, вони вже дуже добре розуміють. Тож, я вважаю, що це дуже таки непогано, так? Розвиватися разом з дітьми. Що ще ти можеш розповісти про такі от штукенці, там, магазини, там, супермаркети використовують? Яка взагалі буває реклама? От де саме? Можливо, по телевізору, в газетах там, або ще. Де ти спостерігаєш? У журналах, у газетах, по телевізору. А ось такі великі-великі штуки, котрі називаються у місті бікбордами, там, це ж також реклама, як так. Ти думаєш? А чи як ти думаєш, не відволікають вони увагу автомобілів, тобто водіїв автомобілів?
ці штуки. Нещодавно я скільки читала, це хочу сказати з цього приводу, що дуже багато таких штук, таких реклам мають, ну, взагалі відволікають людей від цього. Тобто якось така реклама може бути не завжди доречна. Як ти з цього, як ти думаєш? Так. Що саме? Це дуже така небезпечна штука, так? Іноді буває наша реклама. Ну, взагалі-то реклама, вона в нашому житті дуже є популярною, дуже поширеною, тож без неї ми не можемо ніяк довідатися про якусь певну подію, об'єкт, продукт, ну і багато інших справ, так? Ну, давай тепер поговоримо про наших братиків менших. Ну, і як ми вже минулого разу, і взагалі в кожній нашій рубрики, ми згадуємо наших пухнастиків. А давай поговоримо про таких котиків. А, знаю, що дуже багато порід котиків зараз взагалі існує. А, я знаю, що в тебе зараз немає котика, але б ти хотіла котика. А скажи, а як ти відносишся до тих людей, ставишся, у яких алергія, наприклад, до котиків? Нормально. Бо мені дуже шкода тих людей. Можливо, вони б і хотіли б, напевно, тваринку, але вони не можуть собі цього дозволити. Так. Як ти думаєш, що вони мусять робити? Купувати ліки. І саме від алергії? Так. І ти, ну, звичайно, таки, да. Є такі люди, котрі беруть і, незважаючи на свою алергію, на свої соплі, на свої сльози, котрі викликають тваринки, вони беруть ліки і лікуються. Ну, тож, я сподіваюся, в тебе все добре, з здоров'ям, матуся, бабуся, ніхто не хворіє. Ні. Тож, пухнастики у вас цілком можна отримати і не одного, так? Так. А давайте тепер, маленькі глядачі, довідаємось про нашого наступного такого котика з нашої наступної рубрики. Зветься він кішка Йоркська. Або детальніше зрозумієте з нашої рубрики. Дивимось. Йоркська кішка одержала назву на честь штату Нью-Йорк у США, де була виведена. Порода є рідкісною і маловідомою. Ці чотирилапі активні, енергійні, рухливі. Люблять товариство людей. Добре ладнають із дітьми. Кішки йорки мають довгу шерсть, схильну до звалювання. Тому вихованців треба періодично розчісувати, щоб видалити омертвілі шерстинки. Якщо у вас вдома оселилася ця тваринка, то слід уважно слідкувати за її харчуванням. Найкраще зупиняти свій вибір на тих кормах, які спеціально створені для довгошерстих порід. Шоколадна йоркська кішка – практично ідеальний вихованець для сімей з дітьми, яка буде радувати всіх веселою вдачею і прекрасним зовнішнім виглядом. Ось така у нас цікава кішка – йоркська. А що ти зрозуміла про цю кішку? Багато чого нового? Ці кішки дуже активні. І вони дуже гарні. А скажи, Саша, як би ти прорекламувала би цю кішку, наприклад, своїй знайомій, щоб вона її купила? Намалювала би цю кішку та розповіла, яка вона гарна. А як би саме розповідала, що б ти сказала? Що вона активна, гарна. Ну, я впевнена, що твоя подруга б також погодилась придбати цю кішку. І взагалі дуже багато є кішок, які дуже милі, дуже пухнасті, дуже класні. Тож, незважаючи навіть, якщо там у когось буде алергія там у тваринок, ну, чи у людей на тваринок, я вже заговорююсь, і незважаючи на це, ми можемо знайти будь-який вихід з ситуації і придбати собі таку тваринку, так? Ну, а зараз ми з вами прощаємося, переходимо до нашого мультфільму і говоримо до наступних зустрічей. До наступних зустрічей!